Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «Яподілля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 19 грудня, в студії ведуча Світлана Поробок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції на обох автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка і в обласному центрі. Старший інспектор поліції Людмила Чернилевська розповідає, в Хмельницькому вночі патрульні виявили двох нетверезих за кермом, аварій не було, на службу 102 надійшло 58 викликів. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 44 випадки. Дев'ятеро дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. За її словами, це три хлопчики та шість дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. Вифлеємський вогонь сьогодні передаватимуть у Хмельницькому. Розпочнуться міжнародну акцію в 29-й школі, розповідає станична національної скаутської організації України Оксана Панчук. За її словами, цього року вперше у молодіжному центрі відбудеться пластовий захід, присвячений міжнародній щорічній скаутській акції до святкування Різдва Христового. Щороку у нас Віфлеємський вогонь передається від станиці до станиці, ми розносимо його по всіх церквах, по установах, куди нас запрошують. Фактично це є така акція, яка єднає усіх людей. Хмельницький вже має вогонь, але ми будемо його передавати міському голові о 16-й годині. У 29-й школі, де, власне, діє наш гурток, ми будемо передавати громаді його о 13.15. І плануємо у молодіжному центрі передавати усім містянам о 15.00. Там буде пластовий захід. Ми всіх вас запрошуємо при нагоді. Буде майстерка різдвяна свічка і усі, хто бажає, може прийти з лампадками і взяти Віфлеємський вогонь. Головну ялинку Кам'янця-Подільського запалять сьогодні в 16-й годині в парку героїв Євромайдану. Заступник міського голови Сергій Бабій розповідає, на кам'янчан і гостей чекатиме театралізоване дійство, обігране навколо повісті казки німецького письменника Гофмана «Лускунчик» і «Мишачий король», а також розважальна програма і традиційна передача «Місто Віфлеємського вогню миру». Після запалення ялинки герої постановки запросять присутніх приєднатися до новорічного карнавалу «Старим містом». Біля ратуші відбудеться анімаційна програма для дітей і дорослих від об'єднання підліткових клубів. Музичний хаб створює на півночі Хмельниччини рок-музикант зі Славути Віктор Закурдаєв. Чоловік гуртує навколо себе творчих людей, аби разом втілювати в життя музичні проєкти. Влаштовувати в північній зоні Хмельниччини музичні фестивалі, працювати зі світлом та відео, записувати фонограми молодих композиторів і виконавців та просто цікаво проводити дозвілля. Не робити цього – це теж неправильно. Просто треба враховувати те, що ці люди є, вони більшості своєї, в своїх так називаємих тусовках, тобто спільнотах, які, в субкультурах. Так? І щоб їх витягнути з їхнього середовища, об'єднати і саме створити для них комфортні умови для розвитку. 300 учасниць віком від 6 років з Хмельницької та трьох сусідніх областей змагалися в Кам'янці-Подільському на відкритому чемпіонаті області з художньої гімнастики з назвою «Шлях до Олімпу». Хмельницький тренер Оксана Литкіна розповідає, найбільше нагород здобули кам'янецькі спортсменки, де відділення художньої гімнастики донедавна було єдиним на Хмельниччині. Серед хмельничан, каже Оксана Литкіна, три дівчинки віком від 6 до 11 років стали переможцями у вправах з м'ячем, з обручем та без предмету. Це Даша Любіна, Марта Стріхар і Ніка Трачинська. Четверо гімнасток посіли другі місця, ще троє стали бронзовими призерками. Наставниця спортсменок розповідає, наймолодша учасниця з команди Даша Любіна, гімнастка 2012 року народження, другий рік перемагає на обласному чемпіонаті у вправі з м'ячем та без спортивного предмету. Найстарша учасниця з команди Анна Петлиця 2007 року народження виступала за програмою першого дорослого розряду в категорії з м'ячем і обручем і стала срібною призеркою. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «Яподілля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.